Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Як і обіцяв, долучаю військового експерта Петро Черник вже в ефірі. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Давайте говорити, хочу поговорити з вами про бавовну, яка відбувається достатньо регулярно в Криму і вчора, і сьогодні, і взагалі південний напрямок. Ми бачимо, як наші Збройні Сили обстрілюють і ліквідують можливості окупантів якось ефективно перевозити і робити ефективну свою логістику. Хотілося б почути вашу оцінку ось цим всім підготовчим до наступу діям. Як стверджував командувач армії США на європейському ТВД у Першій світовій війні Джон Першинг, битви виграють солдати, а логістика виграє війни. Ми зараз у класичній третій стадії індустріальної війни. Що таке третя стадія індустріальної війни? Це перемелювання сил і засобів противника, тобто виснаження його ресурсів. Ми намацали оці їхні больові точки в частині, що стосується боєкомплектів, до артилерії, бо на цю хвилину війна і надалі залишається на 95% війною артилерії. А за кількістю винищених артилерійських стволів за червень і за липень, то ми поставили практично що абсолютні рекорди. У червні 688 ствольних установок, у липні не дотягнули якихось 10. Думаю, що у серпні поправимо цю ситуацію. Одна штатна артилерійська бригада – це 72 стволи. Практично 20 бригад знищено за 2 місяці. Це дуже серйозний показник. І так будемо рухатися і надалі. Набираємося терплячки. Це війна для терплячих у цій фазі. Ну, а щодо саме порушення цієї логістики, наскільки б ви оцінили серйозність цього порушення? Ми бачили і ситуацію з Чонгарським мостом, ми знаємо, що і Кримський міст ми потроху, так скажемо, демонтуємо. Але якщо взяти, наприклад, руйнацію на Чонгарському мосту, ми розуміємо, що дуже швидко її можна відновити. Але це відносно швидко. Навіть якщо, наприклад, тиждень буде це відновлення, це наскільки сильно вплине на взагалі-то ситуацію? Ну, давайте будемо критичними реалістами. Ми не будемо піднімати планку очікувань, що все, завтра противник задихнеться і в нього вже не буде боєприпасів. Ускладнюється. Це крок уперед. Це ще одна цеглинка у будівлі нашої перемоги. Однак до крокви і накривання даху і здачі будівлі в експлуатацію ще доволі далеко. Даруйте за таку метафору. Почув вас, ми ж якраз і говоримо, щоб наші глядачі, українці, чули цю правду, чули цю аналітику. Ми розуміємо, що йде війна, не завжди все може йти гладко, не завжди певні перемоги можуть приносити надрезультати, але ми бачимо системність в нашій роботі, точніше в роботі наших Збройних сил. Дякуємо їм за це, і ми з вами маємо можливість розповісти глядачам, що ж це значить, ну, так простими словами. Хотів би перейти до теми військово-морських навчань. Океанський щит 2023 стартував він в акваторії Балтійського моря. В них беруть участь понад 30 кораблів і 20 катерів. Взагалі-то всі ці навчання Росії, це, ну, скоріш за все, не просто навчання, це політична складова. І хотілося б зрозуміти, яка в цьому відношенні саме політична складова. Бо ми знаємо, що НАТО хоче все ж таки, ну, як мені здається, перетворити Балтійське море саме на своє середовище і виключити Росії з цього, з цієї можливості виходити в Балтійське море вільно? Ну, по великому рахунку із вступом Швеції і Фінляндії в НАТО, Фінляндія вже по факту Швеція і лише питання часу, то вже для Росії Балтійське море перестає бути оперативною площиною. Це буде таке собі внутрішнє море країн НАТО. Взагалі дуже голосно сказано про ці навчання. Росія ніколи не була морською державою, за винятку десь, може, часів царату Петра І і потім Катерини ІІ, коли дійсно зуміли вийти на якісь паритети у європейській морській справі, навіть мали свої бази, скажімо, в Італії у нескінченних російсько-турецьких війнах. Але навіть Радянський Союз не зміг вийти на повноцінний паритет за винятком підводного ракетного флоту. Тобто він і далі залишається на цю хвилину другим у світі. А все, що стосується надводної частини, то над їхнім авіаносцем, так званим, ото не авіаносець, а це важкий крейсер, кузюю лінивий не сміявся. Єдиний, напевно, авіаносець у світі, який сучасний, який убив свої власні два літаки. Це, скоріше всього, навіть не так політична, як пропагандистська акція.
тому що своє населення треба нескінченно тримати у тонусі. Пропаганда слабне на силі, якщо вона стає явною. Якщо вона не стала явною, треба чимось нескінченно підгодовувати свою масу. Бо інакше тиранія вижити не може. От в такому контексті я би дивився на цю справу. Бо якщо брати потенційне співвідношення флотів тої самої армії США, яка базується так доволі суттєво у північних фьордах Норвегії та і німців сукупно, Російська Федерація не має жодних шансів. Ви згадали про росіян, яких необхідно Путіну підтримувати і снабжати їх цією їжею пропагандистською. Але от минулої доби, якщо не помиляюсь, більше як 20 разів були підпалені воєнкомати. Такий цікавий факт. Про що він може казати в контексті от цієї думки, що начебто росіянам потрібна якась їжа для того, аби і далі ось всю цю війну підтримувати. Але от ми бачимо, що якісь там, знаєте, спалахи, ну, протестними їх спалахами, можливо, складно назвати, але все ж таки щось там відбувається в головах. Не вірю. Не вірю і ніколи не повірю, що в їхніх головах може там щось відбутися. Дуже ретельно проаналізувавши це явище, бо спочатку дійсно ми захопилися, що, мовляв, 20 воєнкоматів запалали, яка це хороша новина. Але якимось дуже дивним способом їх палять старші люди або дуже молоді люди. Тобто це роблять не зважені середній клас, тобто зрілі, а це роблять або старенькі, або молоді. У мене складається дуже така, знаєте, як я позбавлений інтуїції як явища, але в мене складається аналітичне чуття, що тут грається якась дуже велика, складна гра у протиборстві між вежами Кремля. Ну не вірю я, що масово в один день чи хай у дві ночі старенькі люди дійшли до якогось там висновку і між собою зорганізувалися і зробили цей підпал. Найімовірніше, що їх дуже довго розробляли і готували саме до такого способу підпалу. Тут є якась темна сторінка, яку ми ще поки що побачити не можемо. Бо якби ці підпали тривали кілька тижнів, якби були дуже різні вікові категорії, то була б зовсім інша розмова. А тут надто все шито білими нитками. Тобто хтось щось виторговує. Можливо, такий, знаєте, сигнал. Показали, що ми можемо, от, наприклад, 20 людей спровокувати на це. А якщо ви там, наприклад, щось нам не дасте чи не поступитесь, ми спровокуємо 200 людей. І це такий був, можливо, анонс для Путіна чи для когось. Мені видається, що це відповідь ФСБ Шойгу, тому що раунд, котрий називається «Пригожин, вежа ФСБ», ну якщо не програла, то звела його до нуля. І оці величезні внутрішні перестановки у Міністерстві оборони Російської Федерації і взяття під контроль отого генералітету, котрий асоціюється із ФСБ, у першу чергу Суровікіна, бо він щез. Його не видно, і я поділяю точку зору, що десь зараз із ним іде робота від крила саме Шойгу. Ото чергові підкилимні ігри, які ми побачити реально не можемо, що, а вони вміють ховати інформацію. А оці воєнкомати я пояснив, чому, на мій погляд, це якась складна гра у частині протиборства веж Кремля. Стежимо, що там буде відбуватися далі. Стежимо і в цьому відношенні підтримуємо. Грайтеся далі і себе тими сірниками, з якими ви там граєтеся. Міноборони, так називаємо РФ, заявляє, що Збройні сили України сьогодні вночі знову намагалися атакувати корабель російського флоту, який супроводжував цивільний морський транспорт за допомогою морських безпілотного катера. Ну, звісно, у них там дрон знищений і так далі, і тому подібне. Але от вчора також була новина від видання «Бабель», яке оприлюднило радіоперехоплення розмови між екіпажами вертольотів К-29, задіяних в евакуації, і береговим авіаційними службами РФ. Чітко чути, що потрібно евакуювати 1-200 і 5-300. Це все відбувалося за 340 кілометрів від Севастополя, недалеко від Босфору. Тобто виходить, що якась там ситуація з кораблями то й відбулась. Цікаво, що відомо вам, як би ви пояснили все це? Я буду перебувати у режимі офіційної ситуації. Бо якщо кажуть наші військовики, що ми цього не робили, значить ми цього не робили. І якщо там щось відбувається у частині нарощування гостроти бойової ситуації навколо
рештків російського флоту, бо він вже далеко не передовий у Чорному морі, то так хай і відбувається. А от у цій частині, що стосується скрупульозного аналізу, кого вдарили, як вдарили, чим вдарили, то краще, щоб воно перебувало в інформаційній тиші, допоки не буде часу і місця засвідчувати оцей процес. Є офіційна позиція нашої держави, треба її дотримуватися. Почув вас. Два білоруські вертольоти Мі-8, Мі-24 порушили повітряний простір Польщі. У Міноборони Польщі заявили, що білоруси проводять поруч із кордоном навчання, під час яких два вертольоти помилково залетіли вглиб повітряного простору Польщі на 3 кілометри, після чого повернулися назад. НАТО вже поінформовано про інцидент, було скликано засідання комітету. Тим часом Міноборони Білорусі заперечує перетин кордону Польщі двома вертольотами. Там стверджують, що звинувачення Польщі надумані і потрібні їй для чергового виправдання нарощування сил біля білоруського кордону. Ну, нам тут зрозуміло, кому ми віримо, але все ж таки цікаво, як то вони, багато питань насправді, як взагалі-то вони залетіли аж на 3 кілометри, чому вони вилетіли, чому вони не були збиті, чи було це якесь прощупування, так, промацування реакції НАТО і Польщі в тому числі, і взагалі-то чому Білорусь почала говорити, що такого не було? Давайте по порядку. Перше, немає ніякої Білорусі. Давайте ми перестанемо займатися цією неправильною словесною риторикою. Білорусь – окупована держава. Крапка. Все, що там відбувається, особливо в таких акціях, це Росія, Путін, і ще раз Росія, і ще раз Путін. І не треба вже розвивати, на мій погляд, даруйте, може, десь може на невеличку гостроту, саме отаке положення. Їх нема, все, окупована територія. Що робить Путін? Треба йти разом у пакеті із зерновою так званою угодою чи її руйнацією. Йому критично потрібна передишка, стратегічна, крапка. Йому дуже вона потрібна у вигляді перемир'я. Він піднімає ставки по зерну, із наших зернобобових годується як мінімум 400 мільйонів людей, особливо Чорна Африка. Там може бути дійсно катастрофа, котра переросте у голод, голод переросте в голодні бунти. Голодні бунти спричинять величезну хвилю біженців, і куди ж знову все? На Європу. Отже, сигнал, давайте домовлятися. Але паралельно з тим сатанинська їхня НКВДшна логіка класична, мацають НАТО на міцність, що може бути і як далеко можна зайти. І є нюанс. Мені видається, що саме НАТО не спрацює. Чому? Тому що є троянський кінь у них, який називається Угорщина. Я не уявляю, як Угорщина при теперішньому режимі проголосує хоч за щось проти Російської Федерації. А отже, полякам і в першу чергу американцям, бо Польща перетворена на великий воєнний плацдарм американців, треба буде думати, як давати відповідь. Чи можливо на надвиських висотах зробити саме таку акцію, і щоб локатори не помітили? Можливо. Чи будуть збивати? В такий спосіб не будуть. Має бути прямий очевидний доказ нападу. От коли ракета «Іскандер» прилетить у Варшаву, от тоді вони зарухаються. А оці всі дрібні провокації, на превеликий жаль, будуть ігнорувати. Така дійсність. Я розумію цю логіку, але світ змінився, ситуація в світі теж змінилась. Можливо, б треба було і логіку цю змінювати. Ми розуміємо, що ця логіка ще до повномасштабного вторгнення країн НАТО, вона б ще кудись і була б логічною. Але коли у вас на кордоні накопичують вагнерів в незрозумілій, ну, можливо, вони там розуміють, яка кількість, але все ж таки незрозуміла до кінця мета і яка буде дія. Коли ви бачите оце повномасштабне вторгнення, ви розумієте, що провокації 100% будуть. І вони ж тим самим і провокують, тим прольотом цих вертольотів. Можливо, потрібно змінювати тактику і реагувати жорстко, бо зараз вони побачили. Ми пролітаємо вертольотами в 3 кілометри аж вглиб. А давайте зараз вагнерівців пустимо 100 штук. Що ж вони будуть далі робити? Ви знаєте, я відповім історичними прикладами, бо це найкраща аргументовна база. У 33-му році, як нацисти прийшли до влади, потім у 36-му вже стало зрозуміло, наскільки це агресивний режим. Всі прекрасно розуміли, куди рухається світ. Але у 38-му чи у 39-му, даруйте, я можу помилитися, в один рік таки сталася Мюнхенська змова. Вона сталася. Хочемо ми цього чи не хочемо. І Франція, і Велика Британія, і Америка це все проковтнули. Почалася війна 1 вересня 39-го року. Американці вступили в неї аж у грудні 41-го. Року. Війна у 39-му почалася. Більше ніж за рік, допоки японці не вдарили і не потопили їхній Атлантичний флот. Чи могли зробити крок на випередження? Могли, але не зробили. Ми люди дуже інертні. Таке ми є.
ми засвоїмо позитивний досвід більше, аніж негативний. Ми, українці, у стані просто колосального, катастрофічного негативного досвіду, а вони упевнені, що вони у стані безпеки. І дуже тоненька лінія у частині застосування ядерної зброї. Ніхто не знає, де ця точка перетину. Години судного дня на 30 секунд наблизився до апокаліпсису. Це дуже багато. В 62-му році він стояв за 2 хвилини, що тоді Хрущову нічого не загрожувало. Зараз він стоїть за 1.5 хвилини, а Путіну загрожує. Ставки дуже високі, матерія дуже тонка. Де обірветься, ніхто не знає. Моя позиція принципова. Допоки не буде очевидності нападу, допоки не потоплять якийсь крейсер, скажімо, американський, чи есмінник, чи корвет, допоки не вдарить по цивільному судну, і це буде очевидно, і вдарить по-справжньому, воно має втопитися і має бути жертва, допоти вони у війну не вступлять. Хочемо ми цього чи не хочемо? Вони такі, які вони є. Почув вашу відповідь. Хочу також розглянути цю ситуацію в контексті зерна, а точніше цих 3 кораблів цивільних, які прорвали російську блокаду. Ізраїльський, один з них був корабель, один Туреччина і один Греція, якщо не помиляюся. І, як то пишуть, вони були під прикриттям НАТО. Все ж таки, от Путін не наважився це зробити, а сьогодні ми вже отримали новину, де начебто він може поїхати до Туреччини. От така от цікава конструкція виглядає. Все ж таки продовжую лінію от вашої думки того, що НАТО не готова до ескалації, не готова нападати, але все ж таки ці кораблі пройшли, вони їх прикривали військовими літаками, там Єврофайтер, F-16, якщо не помиляюсь, і ще якісь були потужності. Ну, взагалі-то от маємо таку картину, хотілося б, щоб ви по поличкам нам розклали. Неоднозначне питання, чому ці кораблі не були у нейтральних водах. Вони всі були у румунських і, відповідно, болгарських водах. А це дуже така дуже важлива деталь. От ми саме це не проговорили і не засвітили. Вони пройшли своїми водами. А це вже пряма агресія. Путіну треба, щоб умовно такі кораблі вийшли у нейтральні води і з нейтральних вод зайшли в українські. Це дуже серйозно. Оці деталі, як відомо, диявол сховається у деталях. Вони дуже сильно важать. Тому що поки що зарано говорити про такі явища, як проривання блокади, бо ми ще самої блокади не побачили. Ми тільки побачили риторику навколо цього питання і загрожування тим, що це буде. Блокада – це коли вже багато кораблів є в море, і у морі, і найголовніше, усі траси заміновані. І тут теж не все однозначно, бо на узбережжі Туреччини виявлені якісь незрозумілі міни уже практично у їхніх берегових водах, і де вони взялися, нібито зараз не доказовується, але думаю, що все зрозуміли росіяни, і тут дали сигнал, що вони не будуть грати без правил. Питання, як оце промацування сил один одного задалеко зайде. Отут поки що немає такої дуже експертної, чіткої, ясної думки, бо ще прецедентів створено занадто мало. Почув вас. От ситуація з тим, що нам повідомляє канцелярія турецького очільника, що Ердоган і Путін домовилися про візит Путіна з Кремля до Туреччини. Ця ситуація виглядає досить цікавою. Ну, ми так розуміємо, що, скоріш за все, чи ми, можливо, почуємо чи спростування, чи все ж таки він поїде. Якщо поїде, скоріш за все, це буде не він, а його двійник. Але, взагалі-то, тут декілька аспектів. І аспектів багато. Він захоче показати, що він виїзний, що він може поїхати кудись, йому там потиснуть руку, і не просто кудись, а в Туреччину. Але тут така от проблематика. Вся їх пропаганда кричить, що Росія воює не з Україною, Росія воює з НАТО і з Америкою. А виходить, Путін поїде до країни, яка є членом Альянсу НАТО, тобто в період самої війни з НАТО. Ну, знову ж таки, це їхня пропаганда. Вони можуть переінакити все, що завгодно. Джордж Орвел у класичному виконанні, пригадуємо, як в нього там було, у творі, що стоїть чоловік і розказує про війну Остазії проти Євразії, війна міняється, там інший блок нападає на інший, йому тут шепчуть на вушку, що от, мовляв, все помінялося, він, не міняючи маски на обличчі, починає говорити інше. Я про те, що пропаганда їхня, російська, може розвернути все завгодно. Не на найвищій тональності пропаганді взагалі людської природи. Геббельс, напевно, перевертається.
у могилі. А в частині Путіна двійників, ну я персонально не вірю у такі речі, немає ніяких двійників, це моя позиція, є один політичний Путін, але якщо і є якісь підставні особи, то виключно у частині безпеки самого тіла, а не у частині, що це люди, які майже на 100% з ним схожі. Але це виключно моя позиція. У частині, що стосується Ердогана, Ердоган грає свою гру. Ялтинська система міжнародних відносин перекреслена. Османський імперіалізм прокинувся. Ми забули про те, що турки і досі ведуть серйозні операції проти курдів на півночі Сирії. І що? З точки зору міжнародного права незаконно, вони член НАТО, але тим не менше це відбувається. Знову ж таки, я дуже люблю історичні паралелі. Наполон розгромив союзників під Аустерліцом 1804 році. Мало Олександра І не взяв у полон. Там ті відійшли, а потім на річці Немені домовлялися спокійно, цілувалися, обнімалися, братам один одного називали, нагородили один одного найвищими медалями, які тільки можуть бути. Наполон подарував тому коня, а ще й одружитися хотів на одній сестрі, потім другій. Ті не захотіли, буквально через який час розв'язали ще страшнішу і ще лютішу і війну. Ми дуже спрощуємо. Політика набагато складніше і багатогранніше явище. Особливо геополітика, де центральний закон – це закон боротьби за світову владу. І тут немає чорного і білого, тут нескінченна кількість півтіней і тіней. І хто краще буде ними володіти, і хто краще буде ними оперувати, той і буде переможцем. Як ви все ж таки гадаєте, чи відбудеться ця зустріч? І якщо вона відбудеться, у Ердогана ж є безліч можливостей затримати Путіна. Зрозуміло, що це дуже такий сценарій, який ми всі хотіли би побачити в реальності, але реальність, можливо, буде відрізнятися. Тож давайте пояснимо нашим глядачам, що саме може бути, якщо це все ж таки відбудеться. Зараз займатися прогнозистикою – це ворожбитство на кавовій гущі. Я не знаю, як буде у реальності. Я можу тільки виказати якусь низку аналітичних версій, можливо, котра буде найближча до реальності. Бо, як казав Ярослав Грицак, наш львівський історик, як тільки дивишся у майбутнє, воно негайно змінюється. Чи Путіну потрібна ця поїздка? Дуже сильно. У частині, що стосується внутрішньої пропаганди, йому треба її підтримувати. Ми про це вже говорили і показувати, що він гравець. Але також є суто практичні речі, яка називається пшениця. От у цій зерновій угоді є дуже важливий момент для них. Він сказав, що 156 мільйонів тонн зерна вони зібрали. Якусь частину готові передавати безкоштовно. І я готовий у це повірити. Чому? Тому що це майданчики тих держав, які будуть мати право голосу в ООН, хоча ООН мертва, але для їхньої пропаганди це робочі інструменти, а це ще і гроші, бо вони своїм зерном можуть замістити наше зерно. Нафта і газ все ж таки йде униз, вони добували до війни 11,5 мільйонів барелів, зараз вийшли ледь на 7,5, при ціні в ті часи їхні дуже розкішні, $120 за барель, зараз там ледь 40 чи 50, даруйте, якщо помилився, а тверда валюта потрібна, бо мікроелектроніку і напівпровідники за юані, за юані можна частково, але за рублі у світі не купиш. Отут дуже багато цілей, які він переслідує, і в тому числі та сама атомна електростанція в Акуї, яка повністю, до речі, належить росіянам, а не туркам. Тут багато нюансів, і скоріше візит більш ймовірний, ніж ні. А як поведе себе Ердоган? Якби він мав його арештувати, то він би зробив як президент Південної Африки, який чітко сказав, не їдь, або йди у віртуальний світ, або присилай когось іншого. Почув вашу відповідь з приводу нафти, ціни на нафту Уралс, вона там за певні коливання є від 50 до 70, але так, це ще, знаєте, тенденція не закінчена, скоріш за все, ця зниження цієї ціни, воно буде відбуватися і далі. Пане Петре, я вам дякую за ваш час, дякую за цю розмову і що ви пояснили нашим глядачам всю цю ситуацію із військової точки зору. Ну і також ми про геополітику трошки поговорили, бо дуже сильно ці речі зараз пов'язані. Я вам дякую і бажаю гарного вечора. Петро Черник, військовий експерт, долучався до ефіру 24 каналу.